Добрий вечір. Тут Вагабундо, це Йод. І сьогодні в мене в гостях людина, яку можна писати тільки одним іменем. Маруся Звіробій. Добрий вечір, Маруся. Добрий вечір. Ради вас бачити у нас тут, ради вас бачити вживу і живою. От ми з вами знайомилися перед ефіром, і я сказав, що ви зірка, ви так зреагували. Я б теж так зреагував, мабуть, що не розумію цього. Вас не змучила увага зараз за останні часи до вас дуже велика? Не держави, а людська саме. Чи навпаки вона вас підживлює? Не в мені справа, як і всі роки війни. Якщо потрібна допомога моя людям, то я її надам. А їм зараз, вочевидь, потрібна допомога. В першу чергу моральна. Порадами, що ми робимо. Вони хочуть для себе мати якісь відповіді, ми разом з ними шукаємо ці відповіді, тому що це так само потрібно мені теж, як і їм. Ну, але ви стали, напевно, у піку цього всього. Тобто ви якби на піку і стали, да. Тобто на вас велика увага. От це у вас очі дивляться на вас, пробують до вас підійти і так далі. Вас це не висотує, скажімо, під кінець дня, коли ви такі от навколо ви йдете по вулиці, вас впізнають, там, підходять до вас. Дуже багато інших речей втомлює так само, як і це. Тобто це якась стандартна річ. Якщо ти витрачаєш на щось енергію, то воно трохи втомлює, але це немає в цьому негативу, це якийсь просто фізичний такий процес. Мене то дивує, я дуже думаю над тим, що трапилося взагалі, чому ці очі мене бачать. Я маю певні відповіді для себе, і то не дуже мене тішить. Які, наприклад, відповіді, що вас не тішить? Мені здається, що на початку війни я була серед таких, як я. Я не могла бути помітною, тому що всі були такі агресивні, відкриті, агресивні до ворогів. Дуже такі затяті, дуже заряджені на кожному кроці давати відсіч, де б ситуація того не потребувала, на війні чи в тилу. Потім пройшли часи, частини з нас немає, частина пішла зі справи, втомлена, поломана, тому що війна знищує життя не лише в буквальному сенсі, вона знищує життя те, яке в тебе було, і ти повертаєшся в нікуди. Це дуже болючий процес, мені довелось через це пройти, і я знаю, що проходять бійці. Не всі знаходять своє життя і починають жити нормально наново. І от ми такі порубані, поломані коти, повертаємось, і більшості з них мало сил боротися далі, тим більше ти повертаєшся в тил з бажанням відпочити, а в тилу навпаки загострилася боротьба і стала ще агресивніша, ніж вона є на війні. Я не звинувачую людей, яким важко боротися або які відмовляються і просто хочуть пожити з дружиною, з дітьми, відвернутися від цього всього. Не можна за це робити якісь зауваження. Просто я до того, що нас, здається, стало менше. І природньо якось змінилися люди в цій справі. Підійшли нові люди, які не пройшли якісь там агресивні бої, але вони готові вступати в нові бої. Тобто є певна ротація, що дуже тішить. Я запитувала своїх бійців, з якими я пройшла з самого початку війну, чи в мені щось змінилось, щось за мною так, не так, я не знаю, що. Вони стверджують, що ні, нічого не змінилось. Тобто я така сама, якою я була на початку війни, і, ймовірно, якщо тоді мене не було видно, тому що такі були всі, мабуть, змінилось суспільство. І, мабуть, там, не знаю, може, частково все-таки вдалося когось залякати. Тут багато таких чинників, які трошки видозмінили суспільство. Я залишаюсь такою, як і була, але тепер мене просто в цьому всі бачать, і не всі можуть дозволити собі, на мій подив, говорити все, що думають. Це для мене зовсім нонсенс. Це неприпустима для мене ситуація, коли ти не можеш говорити все, що ти думаєш. Ти українець, ти зобов'язаний говорити все, що ти думаєш, про всіх. І якщо вирішили на моєму прикладі позакривати роти, то мені оголосили війну, я прийму бій там, де він потрібен. Хочуть тут повоювати, повоюємо.
Але я не дам закрити роти українцям. І тому всі мої українці, які підходять до мене, то мої брати, то мої сестри, нам з ними воювати. Я не маю права втомлюватися ні від процесу, ні тим більше від людей. Так що то таке. Хороша фраза «не маю права», аби як не змучив, не маю права. Це... Ви, завтра у вас в Палаці Потоцьких відбудеться лекція «Полігон права», от, аналітика, я зачитаю, бо я не можу запам'ятати довгу назву, правового свавілля проти ветеранів та волонтерів. І в анонсі пише, що ви в тому числі будете говорити про помилки, які допустили наші громадяни, які довіряли державі, яку вони захищали, і яку тепер будують і будувати на захист від нападів. Давайте поговоримо про ці помилки. Які помилки допустили наші громадяни відносно цієї держави, в якій ми зараз живемо? Ми живемо в безправовій системі, в принципі, дуже давно. І в першу чергу це видно по ставленню наших громадян до судової системи. Тобто, коли ти кажеш подати на когось до суду, ну, наприклад, на когось, хто порушує закон серед можновладців, будь-хто, бо так, на вулицю просто дьорне будь-кого, він тобі скаже, що так, а сенс на нього з ним судитися, якщо, по-перше, всі суди куплені, домовлені, продані, по-друге, в тебе ще й будуть проблеми через це. І оскільки неможливо там здобути правду, то немає сенсу зв'язуватись. Я думаю, що це вирощували досить технічно і спецово, і вирощують досі в наших громадянах. І це є помилкою нашого ставлення до судів. Я просто по своїй справі, оскільки мене мокнули так гарненько в судову систему, мені довелось пережити і обшуки, і допити, і вже суди попередні. Я подивилась на цю систему зсередини. Властивій мені манері. Властива мені манера – це розвідка боєм. У мене немає часу вас там сильно розглядати. Якщо я тебе, падлюку, бачу в очі, то я буду тобі зараз навалювати. Ми затролили слідчих, які прийшли до мене додому. У мене їх навіть дитина з бабцею тролила. Ну це не ти, це вони прийшли не в ту родину, яку можна залякати. Ми затролили слідчого на допитах. Допити по факту вела я. Я зрозуміла, як з ними треба розмовляти. І бути з ними, вести з ними гру їхню по правилам, по законам неможливо, тому що вони самі цього не дотримуються. А це знімає з мене зобов'язання будь-які в законодавчому плані якось там з ними дотримуватися якихось рамок. Да те, що ви взагалі прийшли до мене, це незаконно. І це означає, що відповідно вашому свавіллю я буду з вами розмовляти так, як я вважаю за потрібне. На судах ми з моїм адвокатом доводили суддів до того, що в нас суддя просто тікала з зали суду. Він робить відвід, дає причину, а приходить інша суддя, відсікає відвід, повертає її, тому що вона, коли прийшла, це була суддя, яка, не пам'ятаю прізвище, яка випустила командира Беркутов. Ми її ушатували в інформаційному просторі, паралельно з тим, як йшов суд. Вони слідкують за цим всім, виявляється, що це люди смертні. І зі страхом. З психікою і зі страхом. Вони звикли, що їх прізвища рідко звучать. Вони звикли, що їх мантії між собою не відрізняють, і їх ніхто не знає, але ми зробили їх популярними певним чином. І коли адвокат почав її давити, а їй треба було вже виносити рішення, вона з ним прийшла в суд з цим рішенням. Їй треба було виносити рішення, її настільки вишатали морально, що вона просто, вона не прийняла відвід, вона абсолютно незаконно просто встала, вибігла з зали суду і за кілька хвилин прийшла з готовим рішенням. І ми почали подавати заяви на них. Ми подали заяву, наприклад, Верховний суд на Зеленського, розібравшись в тому, що він своїм наказом підпорядкував собі всю структуру ДБР, собі напряму.
Це абсолютно неконституційне рішення. ДБР має бути незалежним органом. І да. виходить, що він в структуру, яка в його руках подає, пише заяви, як на нас з Софією, і структура в його інтересах зараз діє. Це його ручний орган. Він своїм наказом зробив цей орган ручним, і цим же органом тепер бореться зі своїми опонентами. І зараз ми воюємо в Верховному суді по цьому питанню, тому що вважаємо це незаконним кроком. Так само багато слідчих в нашій справі порушують законодавство, і ми починаємо писати на них, ну почали. Тобто ми зараз судимося з ними. І я дивлюсь, як перебіг справ судових, як це відбувається, виявляється, що їх теж можна і треба ушатувати. На них треба подавати до суду. Найбільша помилка наших людей – це те, що вони думають, що це не має сенсу. Це має величезний сенс. Але я при цьому ж розумію, що є людський фактор страху. І дуже часто людина, яка просто боїться з ними судитися, вона бере це за причину, чому вона не подасть до суду, і вона каже, ой, там нема сенсу подавати до суду, там все одно вони там же ж куплені, продані. Більшою мірою це через страх. А яким чином виховують оцей страх? Ми дивимося по справі Шеремета і по тому, що Ріф сидить. Ріф сидить демонстративно. Взагалі в цій справі всім трьом фігурантам дуже абсурдні речі шиють, настільки абсурдні, щоб вони були зрозумілі пересічним громадянам. І це дає вам певний меседж, що якщо ви... Кожен може. Да, да, немає значення правда. Якщо ми захочемо, ви будете сидіти. Так що тримайте роти закритими. Я не збираюсь, у мене нема взагалі функції боятися. Ми прийшли через такі речі, що... От у вашому місті з ветеранами спілкувалися, і були їх дружини на цих змаганнях боїв без правил. Ми спілкувалися, вони казали, ми пройшли таке пекло, що нам просто не залишилось чого боятися. Просто давайте команду до бою. Про команду до бою. От, ви тільки що сказали, що коли держава поступає свавільно, вона в тебе забирає будь-які зобов'язання перед державою не поступати так же, так? Ну так же, ви так це і сказали. Це моя особиста позиція. Окей, да. Окей. Вона логічна, в принципі. Якщо з тобою поступають незаконно, то немає більше варіантів поступати так же само. І в той час ми стоїмо на такій постійно такій розтяжці, що не дай Бог у нас щось рване, значить це для хуйла буде причина сюди зайти і так далі. І все це поки що у нас кінчається, ну кінчається мітингами, там, кінчається голосними справами, кінчається боротьбою окремих людей, таких як ви, скажімо, і так далі. Паралельно от Ріф сидить, скажімо, а позавчора чи позавчора цього депутата, який там щось мутив за гроші якісь з «Слуг народу», його відпустили за 3 мільйони застав, будь ласка. А Ріф сидить за ні за що. І коли, і як має наступити той момент, коли може статися свавілля народне, як був, скажімо, Майдан чи що, я не знаю. Як з цього вийти? Бо ми так всі, так, оце все, це, ну і далі вони своє тягнуть, вони своє діло того знають. Уже півтора року пройшло. Ну тут дуже багато чинників є на перепоні того, щоб що. Ну якщо давайте почнемо, у вас багато... Багатослойний такий був спіч, наприклад, в тій частині про Путіна, типу, от, не будемо загострювати, тому що нападе Путін. Якщо розібратися, у нас зараз два шляхи, які в роботі, в процесі задіяні. Один шлях – ми не робимо збройного повстання для того, щоб не втратити ще території, тому що може бути напад Росії або не може. Ми не знаємо, він буде чи не буде. Тому що є ще чинники, окрім внутрішньоукраїнських, і ще зовнішньополітичні.
Тобто ми не можемо, напевно, сказати, чи він нападе, чи не нападе, і як буде далі, які там стосунки там з НАТО, наскільки вони включаться. Ми не знаємо, що буде. Але гіпотетично, от він може напасти, тому ми не піднімаємо збройного повстання. Що в цей час відбувається в державі? Відбувається повзуча капітуляція просто. Ми бачимо щодня, що зелена влада діє не в інтересах української держави. І люди на високих державних посадах викликають дуже великі сумніви, такі як Єрмак, наприклад. Дуже багато нардепів зелених Верховної Ради не зрозуміло, що там з їх корабельними соснами, з тими, хто там когось зґвалтував, ну, з такими не самими якісними нардепами, не дивлячись на те, що вилізли ну, не дуже хороші історії про них, вони все одно залишаються на місцях. І вони приймають рішення. Це люди, які голосують. Це ж люди, за якими стоїть доля країни, доля законопроєктів. І законопроєкти говорять нам про те, що ми повільно, нас прощупуючи, капітулюємо. Про це вказують такі речі, як спроба влаштувати інспекцію сєпарів на наших позиціях. Дуже цікава була ситуація і дуже показова. Проукраїнські сили, які розрізнені між собою, вийшли проти інспекції і її відмінили. Про що це говорить? Про те, що ми мітингами впливаємо на рішення. Ну, так мацнуть, попробують і від'їдуть, якщо буде, ну, якщо так, його добре, опір. Так, треба не давати, нехай від'їжджають. Постійно, вони так. Вони мають розуміти, що ми вийдемо, навіть якщо ми розрізнені. Оце другий цікавий момент, який звернув на себе увагу. Хто поїхав Кончезаспу до Зеленського? Поїхали з ЄС люди були, зі Свободи були, з Нацкорпуса були, з Правого сектора були, ну ще з багатьох організацій. Це групи людей, які в житті, вони до цієї поїздки не любили, м'яко кажучи, один одного. Деякі готові душити один одного. Після цієї поїздки готові душити один одного. Да, вони і під час цієї поїздки душили один одного, але напрямок поїздки був проти ворогів України. Тобто при всьому тому, що вміємо єднатись, не вміємо, наскільки ми заважаємо один одному, і тут ще якась така у нас між собою на каша, але вся ця каша знає свій напрямок. І в певний момент, коли ми відчуваємо високе загострення для безпеки цієї держави, увесь цей український вінегрет все одно попре в потрібному напрямку. Це з хороших новин, це те, що тішить. Ну так, да, ми ззаді об'єднуємося, тільки перед розстрілом, є така фраза, так. Да. Ви сказали таку зараз фразу, що повзуча капітуляція і до неї причетні найвищі значить, особи держави, і почали з Єрмака. А чому ви не поставили на перше місце президента? Чи він не знає цього всього настільки? Я не знаю, що він знає. Є певні свідчення про те, що Єрмак належить певним чином до ФСБ. Чому це не перевіряється? В нас люди пишуть заяви на Єрмака в тому числі. Є претензії величезні до Медведчука. Тобто в нас є особи, які підтверджено представляють інтереси Путіна в Україні. Тому до них однозначні претензії. Що таке Зеленський? Це така конячка, до якої можна... Немає конкретних претензій. Ну, тобто є конкретні, до речі, претензії, там вже не різають в інтернеті, де в нього які офшори, що в нього в Криму куплена нерухомість вже після анексії Криму і оформлена по російському законодавству, ну і так далі. Але з приводу його причетності до ФСБ поки що ще ніхто нічого не знайшов. Єдине, що непрямі докази вказують на те, що він або не розуміє, що він грає за правилами Путіна, або він домовлено грає за правилами Путіна, зважаючи на ті рішення, які приймаються проти України. А ви як вважаєте? Я десь так
Напополам вважаю, десь 50 на 50. Я цілком можу допустити, що він працює на Російську Федерацію так само. Він просто настільки дурний, ну я дивлюсь просто, що воно несе, що я розумію, що такого дурачка дуже зручно було поставити. Просто біля нього мають бути потрібні люди, які будуть з певним контекстом доносити йому інформацію для того, щоб ним маніпулювати. Якщо в тебе немає мозгів, маніпулювати тобою досить легко. Тому обидва варіанти для мене дуже реальні. От дивлячись на граблі, які наша нація регулярно протягом всієї історії наступає, і все йде по колу, і одної тої самої, і одної тої самої. Ніколи не виникало думки у вас, отак подивитися нашу історію, що постійні наші оці фейли, ми тільки піднімемося, і ми злетимо, ми тільки піднімемося, ми злетимо. Не опускаються руки від, що наша держава Україна може все-таки дійсно якась помилка, і руки від цього не опускаються? Держава, ну, стільки років. Україна, ну, це помилка? Ну, я питаю, я не стверджую. Я вважаю, що держава Україна – це найвеличніша держава в світі. Просто українцям про це намагаються лишній раз не розповідати. Там така річ, як терпільська культура, взагалі відсікається від українців, щоб вони там собі не думали сильно, що вони величні. Хоча найбільше подейкують генів терпільців саме в українців. Вони, звісно, є по всьому світу, але найбільше носіями їх є ми. То, ну, вже не зважаючи там, ну, про Київську Русь, можна довго розповідати. Ми маємо величну історію. І якщо ми будемо пам'ятати, хто ми, бо ми будемо пам'ятати і шанувати наших героїв, це надає бойового духу ще того. Знаєте, коли я розумію, що ось ще нещодавно люди, чия кров тече в мені, здатні були воювати одночасно проти двох одних із сильніших армій світу, німецької і більшовицької. Ну, я вам скажу, не знаю, кому яка мені це добряче надає натхнення. Я розумію, що вони показали цей приклад, що це можливо зробити і треба робити, треба аналізувати помилки. Треба, щоб нам було цікаво вести боротьбу. Різниця між українцями і росіянами, яку я побачила за свій досвід. Вони як орда, вони наступають, нападають, нападають, нападають. Їм дали по зубам, вони відійшли, зібрали більше ресурсів, проаналізували помилки, поміняли методи, наступають знову. Трохи тут відгризли, там дали по зубам, вони зробили те саме, аналітика, збільшення, зміна тактики, наступають. Вони цим живуть, вони так існують, вони існують наступом. Українці, умовно кажу, хлібороби, які живуть від перемоги до перемоги або від поразки до поразки, як вийде. Вони втомлюються тоді, коли вони очікують результату. Якщо їм не дати довго результату, вони втомляться від війни, це те, що зробили. Тому що якщо буде загострення, як було загострення на Майдані, всі зібралися, гей, побігли, наваляли Януковича, скинули. Далі було загострення на Донбасі, і просто агресивним наступом не можна взяти українців, бо вони надто єднаються, надто. І наші трактористи йдуть, беруть в полон їхніх десантників і там навалюють їм. Ну, це був просто шок. Це ті трактористи, які пішли в Збройні Сили, із кого стояли черги в військкомати. Тактику було змінено, процес було затягнуто на виснаження, а процес виснаження бандерівці ж закінчилися. Виснаження і робота з населенням – це те, що більшовики робити вміють. Передягтися в форму бандерівців, або в нас таке було, правого сектора, наприклад, напасти, грабувати, вбивати під цими символами, змусити сумніватися в них місцеве населення. О, на такі провокації росіяни просто дуже великі спеціалісти. А в нас дуже коротка історична пам'ять. І в нас немає якоїсь стратегії на 50-100 років, стратегії розвитку цієї держави.
Я рідко бачу навіть, щоб мери міст, які є мерами або йдуть кандидатами в мери, щоб вони давали стратегію на 50 років розвитку міста. Наші політики підлаштовуються під населення, а це тупік. Тому що населення – це як рибки, вони живуть сьогодні, їм цікаво, що їх буде сьогодні їсти. І якщо в нас не буде якоїсь такої Маргарет Тетчер, яка буде рубитися, або Черчилля, які будуть рубитися, приймати непопулярні рішення, не боятися осуду за непопулярні рішення, ми довго не протягнемо просто тому, що в нас немає стратегії. Не можна тактично воювати проти іншої держави, в якої є стратегія. У них є стратегія на вашу територію, а у вас немає стратегії на власну територію. Хто ваші вороги? Де талмуди, де описано, хто ваші вороги і як з ними боротись? У них є. У них є з приводу кожної республіки колишньої і нюансів роботи з населенням цих республік. А в нас немає. У нас мало людей, здатних мислити стратегічно. І це наш, наша помилка велика. Ну от, власне, може стати так, що нам не стане часто вирости і оволодіти, скажімо, вмінням стратегії до того, як ми кінчимося. В цій державі багато людей, багато паралельних напрямків, які працюють. Я коли спілкуюся з Остапом Дроздовим, він, наприклад, за те, щоб вирощувати нові кадри, тому що старі там не подобаються по різним причинам. Старі прибрати, а нові може з'являться. Так вони може не з'являться. Якщо ми приберемо стару когорту, всіх же ж ми не приберемо. Не дай Бог, щоб прибрали проукраїнську стару когорту. Нова, ми не знаємо, де вона. Якби вона була, ми б бачили її вже в кадрі. Ви ж мене бачите в кадрі? Ви мене бачите в кадрі, мене на телеканалах опозиційних в тому числі показують. На ЗІК, на наш. Якісь нейтральні там... Ну це вас цитують, ви туди не ходите, я так розумію, вас просто цитують. Мене запрошували в ефіри, просто в якийсь момент я вже почала відмовляти. Але коли от та вся каша була, мене показували по всім телеканалам. Тобто мене не розкручував якийсь канал. Я розумію, але ви ходили на канал «Наш», допустим, на 112, на ЗІК ви ходили? Так. І як ви це там почували? Я не ходили. Певні канали включалися, я включалася в прямі ефіри. Ну я ж кажу, що ага, ну, отак. Як я почувала? Я розумію, що в студії сидять маніпулятори, пропагандисти, в яких є певні задачі. Я включаюсь просто, щоб дати їм трендюлей, роздаю трендюлей і виключаюсь, що... Все частіше зараз звучить теза, що теперішній президент до кінця свого сроку не доживе. Я не в буквальному сенсі, я не доживе як президент. Боже знає, як там буде. Ну окей, допустимо так. Але зараз рейтинги ОПЗЖ, конкретно проруської партії, говорить то, що вони наступні, якщо би, допустимо, сталися зараз перевибори. І ми тоді отримаємо реально сильного ворога, який забезпечений стратегію, тактикою, а не от то, що ви казали, що треба набрати повністю нових. От зелені набрали повністю нових, от вам результат, наприклад, да? Хоча там половину старих. І цього ворога вибереш цей народ. На сьогоднішній день не показують це. Це залежить від результатів роботи кожної організації зараз і від певних рішень, які вони приймають. Я не сприймаю ситуацію, от розвиток ситуації, як щось таке, що от воно само по собі відбувається, а ми там прямо не беремо участь. Я вірю в те, що якщо я прихожу підсилити сильну партію, я здатна допомогти їм доєднати туди ще певну кількість голосів за цю партію, аби вони не потрапили до партії ОПЗЖ або там зелених. Я не підтримую патріотичні партії, які просто будуть відтягувати голоси в іншої партії і сваряться між собою, тому що все, ОПЗЖ нічого не треба робити, вони просто будуть сидіти збоку, чекати, поки ви там всі пересваритесь, один в одного голоси повідтягуєте, нічого на цьому не заробите, і ми тут хоп, всі на лижах і в білому.
Так і буде, але потрібно говорити, шукати компроміси між собою. Певні речі, які я зараз спостерігаю саме перед виборами, я розумію, що багато спільнот, які ще не пересварилися, вони зараз пересваряться, і це дуже небезпечна ситуація. Самі ці вибори, вони пересварять ще певну категорію громадян, і взагалі можна там під зиму вже можна якось повномасштабно сюди заходити, хоч військами, хоч ОПЗЖ, хоч чим хочеш. А з приводу того, що ОПЗЖ стане, ну, я дивлюсь, наприклад, як ЄС дуже активною роботою, вони їздять і підіймають свій рейтинг, але вони на це кладуть сили певні, вони працюють над цим. Якщо над цим будуть працювати, то дуже реально виграти ці вибори. Якщо не працювати, тому що ну, там ОПЗЖ все одно забере, або на якихось збавлять оберти, то можна програти. Треба вмикатись максимально, говорити з людьми різними методами, в кому які доступні, з усіма, з тими, яких немає в інтернеті в тому числі. Їхати на схід, працювати там, працювати кругом. Я бачу спільноту, в якій кожен день чиясь воля може переломити ситуацію. Я просто це бачила на війні, в якихось боях. Скільки може залежати від одного командира, скільки може залежати від одного бійця, від їх рішення тут і зараз. Я це бачу так само в громадських рішеннях тут на місці. Одне твоє рішення може зараз забрати голоси в твого опонента, і завтра, коли через те, що йому не вистачить голосів, а ти не здатен набрати стільки, ми будемо мати ще одну точку впливу для ОПЗЖ, і ти зробиш вигляд, що нічого не трапилось, тому що тебе образили. Я хочу нагадати моїм шановним колегам, що коли ви кажете «Україна понад усе», то вам треба пам'ятати, що в першу чергу вона понад тебе самого. І варто задуматись, ви коли це говорите, ви взагалі що маєте на увазі? Ви розумієте, що вона понад ваші принципи, понад ваші особисті образи. Як би вам не було боляче, а може вам топора в спину кинули, і так ходите з топором. Так Україна понад це в тому числі. І треба мислити дорослими категоріями. А в нас таке відчуття, що діти в політику йдуть. Вони просто подобаються собі в політиці, вони подобаються собі в піджичках. От на фото аватарки можна нові змінити. Це такий дитячий садок, ну, дуже багато таких людей іде. А давайте всі попробуємо. Класно ви придумали, класно. А головне вчасно, да. Давайте всі попробуємо, давайте. Кожен там по пару десятків у когось. Це ж все наша спільнота проукраїнська, давайте по пару десятків відберемо. Я вважаю, що треба визнати, що хтось на вулицю може вивести людей більше, аніж ти. Якщо ти не здатен стільки людей вивести на вулицю, а питання зараз буде вирішувати вулиця, значить ти маєш прийняти це і взяти собі в союзники того, хто кращий за тебе. Я розумію, що це неприємно, мабуть, комусь. Визнати, бо ви теж тут 20 років в політиці, і вони 20 років в політиці, і визнати їх кращими за себе, і піти, це, ну, я вже як не... Так от Україна і понад це теж. Треба визнавати, що ви зараз слабші, і треба йти на компроміси і союзництво з сильнішими. І тільки коли ми переможемо зовнішнього ворога, будь ласка, тоді... Розгуляйсь. Ну, робіть тут, що хочете. Рубайтесь між собою. Ми взагалі уйдемо попкорн їсти, і це без нас усе. Ми просто відпочинемо. Але ж давайте переможемо. Ну, це ви зняли в мене з язика питання про те, що ви оцінили наші демократичні сили. Ви на це відповіли. Це ж розмова йде не про всякі ОПЗЖ ту сторону, це йде про наші демократичні сили. Да. Насправді. Біда з цим. Біда з цим, правда, біда? Це наступить. І це якраз те, що ви казали, не вперше в історії. Ну, от постійно нас це топить. Так дуже так. Шкода, що я не президент Зеленський, бо ви так з мною обтікаємо м'яко говорити, розумієте, дипломатично. То, що...
Ви хотіли, щоб я вас матом вкрила? Та що мене? Мене то за що? Ну, то... Вам пробували зіграти в темну? Мною? Ви відчували, що вам... Чи були випадки, а ви відчували, обламували чи ні? Дуже цікаве питання. Коли мені його ставлять... Так же не цікаво, якщо вам вже його ставили. Значить, це банальне питання. Мені його ставили. І воно лишається для мене улюбленим і дуже цікавим. Ми маємо розуміти, що взагалі в цьому житті, не лише в політиці, а навіть в стосунках, люди використовують один одного для чогось. Навіть якщо вам погано, і ви хочете взяти іншу людину, і їй все те зло, яке вас турбує, на її нещасну голову викласти, щоб вам полегшало, ви в цьому випадку її використовуєте. Це на найнижчому рівні. Ми всі використовуємо один одного для чогось. Ми всі підставляємо, що таке означає підставити плече комусь. Використай мене, я можу тобі допомогти. Тобі треба, я підтримую. Те, що ти хочеш зробити, я підтримую, використай. Чим я можу тобі допомогти? Я так це бачу. Якщо я йду на розмову з якоюсь силою, я йду з пропозицією, будь ласка, використовуйте, чим я можу вам допомогти. У мене є такий талант. Я інформаційник, я хороший організатор. Я можу організувати будь-яку драку на вищому рівні. Питань немає. Якщо вам це треба, давайте обговоримо. Можете не обговорювати. Якщо я треба вам в кадрі. Якщо я прийняла для себе рішення, що я підсилю ту силу, яку вважаю сильнішою і ефективнішою зараз. Я хочу підсилити тих людей, які виходять разом з цією силою, тому що ми рубаємося за Україну. Я можу підсилити когось іншого. Питання в тому, я буду ефективна там разом з тою силою, разом взяті. Ну, якщо ви не можете, до вас не виходить 100 тисяч людей, ви не виведете на вулицю. З чого ми з вами, я можу до вас піти. Я позитивно ставлюсь до вас, я позитивно ставлюсь до кожної проукраїнської сили. Питання в ефективності. Якщо я берусь за якусь справу, у мене є план дій. Завжди. Якщо в мене немає плану дій, я не піду в політику. Я не розумію, що я можу там зробити. Я вважаю, що я значно ефективна, як бойова одиниця зараз, саме в такому стані, як я є. І я можу підсилити от цю силу. Цих не вважаю за потрібне не тому, що вони мені не подобаються, а тому, що я разом з ними просто послаблю сильніших. Я їм допоможу в сильніших відтяти голоси. А оце між цими голосами і розборками між собою, я то бачу цього вовка, який чекає нас жерти. Поки ви тут голоси ділите, більше їх не стало. Але я бачу, хто вас зіжре всіх разом. І я краще підсилю сильніших, і я закликаю підсилити сильніших. Чи ви через це поставили свою плашку на аватарку, що я не йду на вибори? Я зробила акцент не в тому, що я не йду на вибори. Я зробила акцент в тому, що я вважаю за потрібне не йти і створювати конкуренцію. Це глупость велика. Я за те, щоб були нові люди в політиці, коли ми виграємо. Зараз це нереально. Це все одно, що розумієте, на зрозумілому мені, думаю, вам прикладі, у нас іде бій, ідуть бої під Зайцево, наприклад. Давайте киданемо туди молодшого лейтенанта, тому що це нове обличчя. Він був відмінником в академії. Давайте ми його киданемо туди. Ви уявляєте собі, і скількома життями ми ризикуємо? Ви поставите туди цього відмінника? Чи ви туди поставите полковника, який пройшов усю війну? Ну це ж елементарний приклад. А це масштаби країни. Це масштаби держави, яка може зникнути. Я мислю категоріями оборони. Категоріями підсилення, категоріями союзництва. Я закликаю включити мізки, якщо вони є взагалі. Бо всі люди чекають від своїх партій, що партії почнуть думати. Ви досить відверта емоційна людина. Це завжди привертає, насправді, я вважаю, симпатії. Хоча це, як на мене, ну не як на мене, класично заведено, що це такі прогрішення якості політика насправді. Ну так вважається, що якості які? Політика, прогрішні.
Ну, то політик, він не може бути ні відвертим, ні щирим, ні емоційним, тому що він... Ну, там інша специфіка. Я так, інша специфіка. То я і не в політиці, я можу собі дозволити. І слава Богу. Я цього кайфую. Це свобода, так. Це дорого вартує, так. О, а може прийшов, як ви думаєте, може прийшов час саме такої політики, і пора вам уже на вихід? Не на вихід туди, а ви на вихід. Ні, я вважаю, це теж. Ця думка може змінитись, оскільки вона залежить дуже сильно від досвідченості в цій області. У мене немає досвіду в політиці. Тому я підозрюю, що ця думка може змінитись, наприклад, тоді, коли він у мене президент не має досвіду політики більше, ніж ви в 10 разів не мав досвіду. Пішов президент. Я не рівняюсь на ідіотів. Я рівняюсь на нормальних людей, як нормальна людина. Отож, я вважаю, що політика природньо не може бути щирою. Ну, наприклад, тому, що політика має справу з масами. Маса в своїй основі некомпетентна, і це нормально. Їй не потрібно. Вона обирає людину, чий це буде головняк бути в цьому бути в усьому компетентною. Маса має право прийти один день на 4 роки і зробити свій вибір. Вона не буде навчатися політології, ця маса. Більшістю тому, що їй це не цікаво. І її не змусиш в цьому розумітися. І ситуація відбувається наступна. Оскільки вони не розуміються на певних процесах, а вороги цієї держави завжди будуть маніпулювати їх свідомістю, і ти дуже часто ти не зможеш провести курс лекцій з економіки, аби маса зрозуміла, чому вона має зробити так чи інакше. Найпростіше, що ти можеш зробити, і, можливо, найкраще, це коли політтехнологи подадуть певну інформацію, вона може бути неточною, вона може бути відверто неправдивою, можливо, але вона зайде, якщо вона виграшна, для того, щоб змусити людей проголосувати саме отак, її було би правильно використати. Для це в інтересах цієї ж держави. Просто по тій причині, що у вас немає можливості пояснити це людям. Виступає багато експертів на телебаченні, які можуть це пояснювати високими матеріями, а заходить масі що? Ви всі ідіоти, ми за все хороше проти всього поганого. Оце заходить. За виборцям зайшло те, що Зеленський сказав, все буде добре. А його оточення сказало, ви повинні просто довіряти президенту. Їм це заходить, їм не треба. Виявилось, що їм не треба ніяких пояснень. Я говорила, в мене є друг, який голосував, і я намагаюся його, ти мені поясни. Я не розумію, що в тебе в голові. Що, чому ти так, ну, от ти не розбираєшся взагалі, тобто тобі не цікаво розбиратися, а людям, які розбираються, ти не хочеш довіряти, ти не хочеш чути. Там складні слова. І він вздихнув, каже, ну, я просто хотів, щоб все було хорошо. І тут хлопець і людина, яка так і каже, все буде хорошо. І вони просто знайшли один одного. Тобто маса в своїй більшості, вона не буде мислити інколи критично. Вона просто на довірі, хто їй сподобається, хто гарніше говорить, в кого красивший бігбор. Ну, вона так мислить. Вона так мислить, тому що її треба віддати, ну, визнати, що її і вирощують такою і далі, чим вона менш освіченіша, тим більше вона дивиться на симпатичні кольори на бігбордах, і тим менше вона вимагає відповідей, тому що вона в них просто не розбирається. Це дуже вигідно. І ми зараз маємо те, що маємо. Ми маємо таких людей, і з ними по-чесному, ну, тут питання. Тобто ми про політику говоримо. Політика – така річ, яка працює з масами, а треба визнавати, що маси у нас, ну, таке. Ми почали, були, проскочило попередньо в нашому десь діалозі історія про російських агентів і всі ці фейли і факапи, які сталися з тими ж самими зливанням інформації про вагнерівців, скажімо. Тепер оце недавно буквально був наказ, щоб оштрафувати за стрільбу, вроді би його вже відмінили зразу там через пару днів. Ну, окей. Вони просто відмінили. Кіпіш піднявся не слабий. Ну, кіпіш підняв. Вони завжди, вони пробують торкнути, потім заткують назад. Черговий раз так. І це
постійно людей тримає в такому тренажі, щоб не розслаблялися. Окей, хай буде так, але колись можна і проїхати, колись можна... Ну, колись проїдуть, тобто це колись, в наших руках, будь ласка. Проїдуть, так. Не можна прошлюпати спішку справа просто. От історії, ну окей, Єрмак, ФСБшний агент, ну це занадто багато можливо. Даних, не даних, занадто якось багато публічної інформації, що це якось, мабуть, доказує, суд не доказаний, але, ну, міністр оборони теж русський наш русський агент, чи ні? Хто? Міністр оборони. Міністр оборони? Да. Ну, який видає такі накази? Я вважаю, що міністр оборони не приймає рішення самостійно. Не міністр оборони вирішує, будемо ми відводити війська чи ні. Це політичне рішення. Його приймають політики вищого рангу. В тому числі, можливо, Єрмак. І якщо це фігура проросійська, вони ж ставлять на місцях керованих людей. Якщо є стратегія в когось з приводу захоплення цієї держави, то під цю стратегію потрібні керовані люди, які будуть виконувати накази. А от оці всі історії, перемир'я в армії, штраф за стрільбу, може це якась їхня стратегія? Що говорять про це в військах? Що говорять ваші побратими? Як вони реагують на це все? Мої побратими – це прості люди. Це зріз взагалі нашого суспільства. Причому дуже яскравий. Все, що відбувається в суспільстві, абсолютно такі самі процеси відбуваються і серед моїх побратимів. Тобто 73% побратимів голосували за Зеленського, якщо це зріз суспільства? Не 73%. Але багато. Це взагалі окреме питання, хто голосував, тому що я з цими голосуючими на позиціях була під час виборів. У моєму батальйоні багато хлопців проголосували за Зеленського. В моєму батальйоні на 80% хлопці прийшли в 2018 році на службі. В Збройних силах загалом більше 60% оновилася армія в 2018 році. Прийшли молоді хлопці, які цю армію, вони її не бачили до 18-го року. Вони не знають, чого ми піднімали. І я пам'ятаю, коли у нас Степан армійські шашлики в армійських апельсинах мочив і кормив їх. І вони дивилися, один плюс один, де їм розказували про зубожіння. Вони накормлені, вдіті, взуті, озброєні, у них зарплати більше 20 тисяч. 22 тисячі солдат получає на передовій, мінімум, і вище. І вони от настільки запаковані, ми мріяти про це не могли на початку війни, вони настільки запаковані, сидять, їдять і слухають про зубожіння. І йдуть голосувати за Зеленського, тому що хороший парень. Хороший парень, розумієте? Ну, тому що є апельсини, є шашлики запаковані, чого ж не кажуть, що хороший парень. Де зрада? Да. Конфертоплани зараз над Києвом, да? Британці, американці з нами, НАТО, нас уже в країні. Де ж зрада тоді? Це цікаво. Зараз я спостерігаю, мені дуже цікава ця історія зараз із НАТО. Цікаво, що це за картинка. Я просто не можу співставити прямо ж таку перемогу, як НАТО в нашому небі. Із, ну, це якісь маяки, сигнали. З тими діями, які всередині держави відбуваються. По переслідуванням тих самих ветеранів, наприклад, по шитими білими нитками справам. Що за нонсенс? При цьому, я не пам'ятаю вже номер закону, яким зобов'язали по першому ж підйому підняти людей, які пройшли війну, мобілізувати їх. Тобто не нових, не тих, що голосували за Зеленського, який сказав, що війни не буде, буде мир. А тих хлопців, які на силу знайшли себе знову, і то не всі у цьому житті повернулись, пройшовши пекло, і вони тепер мають по першому зову вертатись туди, захищати тих, хто проголосував за по те, призову, що війни не буде. По призову, по закону. Ну, по мобілізаційному закону, вони ви ж кажете. Черзі. Прошу? Ті, що відвоювали, вони першочергово відбувають на фронт в разі чого. Що? Чому вони? Чому не бубочки наші? Ну, може, логіка в цьому, що вони професіонали вже насправді. Так. Да. Але це вказує на те, що, мабуть, не буде миру такого, як хтось обіцяв.
туди відправлять наших, тому що вони вже навчені. Хоча при цьому ж, навіщо скорочувати армію? Де логіка? Якщо ми готовимось до війни, і в разі чого професіоналів на неї відправимо, навіщо ви скорочуєте армію? Навіщо скорочується забезпечення, фінансування? Я не можу логіку уловити між скороченням. Для нас, для ветеранів, це виглядає як знищення армії, повернення її до того стану, в якої ми з нею прийшли до війни. Так що оці літаки НАТО, ну подивимося, щоб це просто не була знову якась передвиборча картинка. Тому що до нас то приїздять британські групи інструкторів з 2016 року, як я на контракті треную десантуру. Вони поряд з нами на полігонах постійно. Тобто їхні бійці НАТО, так чи інакше, наші їздили туди на змагання. Ми з ними налагодили контакт з Євро, із Євросоюзом, з натовськими арміями. Ми їздили до них, хлопці наші в Германії перші місця займали неодноразово, ми до них їдемо на змагання, вони їздять до нас, їхні інструктори, у нас така співпраця вже давно налагоджена, це не зараз з'явилося НАТО тут раптом. Я особисто їх спостерігаю з 16-го року, вони знаходяться тут постійно. От, питання в тому, але що... зараз якось особливо вже так вони з'явилися. Я не дуже... зачаровуюсь перед виборами такими картинками. Я хочу знати, що буде після виборів. От тоді я буду це аналізувати. Зараз не готова поки що на тлі скорочення фінансування і забезпечення армії обговорювати перемогу НАТО, якщо я поки що бачу тільки картинки їх літаків в нашому небі. Я би поки що утрималась. Мені цікаво спостерігати за цим. І я побачу, що буде після виборів. Там будуть відповіді просто. Тобто ви допускаєте, що як варіант може бути, що ця картинка – це саме, щоб підтримати когось з кандидатів на виборах? Прямо кажемо Зеленського, наприклад. Ну, можливо, привернути до нього втрачену ним позитивну увагу, яка так. була проти Порошенка, а не за Зеленського. Це та аудиторія, яку можна повернути отакими картинками. Тобто ви думаєте, що НАТО все-таки націлено на Зеленського в такому випадку виходить? А ні, може це НАТО так вважає, що Зеленський настільки не може нічого, що вони вирішили вже самі показати Путіну, що... Ребята... Ну, вони знаходяться на нашій території, це абсолютно неможливо, аби вони хотіли, а ми ні. Це вочевидь, що спільна наша з ними спільне рішення. Але при цьому це можуть бути чергові навчання. Вони ж відбуваються на їх території, на нашій території, їхні наших навчають, наші там на змаганнях. Тобто це може щось бути, що і було заплановано. Єдине, що як це подається, навіщо це подається, я поки не можу зробити висновку. Ви кажете, що ви не готові йти в політику? Знаєте, усе ж відносно, да? Відносно цього ідіота, який став у нас президентом, видається імовірно, що я готова. Але відносно кращих, яких хотілося б бачити в нашій політиці, я абсолютно не готова. Можете назвати хоч одне-два імені? Я вважаю, що найсильніший політик в Україні – це Порошенко. Це визнав навіть Богдан Андрій. Я погоджу, він сказав таку фразу, сказав її досить щиро, і як я бачу його, я бачила його в судах, а я дуже ціную бійцівські якості, окрім того, що ти політик. І я вважаю, що у нашій політиці мають бути кіборги політики. Люди, які вміють не лише боронитися, люди, які вміють нападати. Ось цього нам дуже не вистачає. І стояти, вистоювати, так. І я поки що бачу його як людину, яка вміє нападати, окрім того, щоб боронитися. І я завжди викликаю людей на діалог з приводу цього. Покажіть мені альтернативу. Покажіть мені, я готова її розглянути. Всі, хто при мені критикує цього політика, дайте мені альтернатив. Медведчук для мене такого ж рівня.
Ну, тільки він не за Україну, а проти неї. Кого ми протиставимо? Медведчуку. Якщо ви назвете мені цю кандидатуру, не можна просто мені назвати кандидатуру, ну, я не буду називати прізвище, не образливо було, от будь-якого політика іншого в Україні, тому що він хороший. От він десь не крав. Ну, по-перше, з приводу крав, 1,5 роки у Порошенка при владі, його агресивні вороги, які прийшли сюди на хейтингу проти нього, у яких галочка номер один його посадити, які за 1,5 року навіть за якісь картини не змогли до нього придовбатися. В них взагалі розсипалося все, що вони йому пред'являли. Вони ще 58 яких-то справ наштопали, але вже серйозно до того ніхто не ставиться. Тому що, вочевидь, ну так що, а де ж барига, ну за що? Так вам немає чого йому пред'явити? Якщо зараз прийде, тобто вам він просто не нравиться, але це вже політичні технології, я знаю, як вони працюють, і я саме з цими лекціями зараз їжджу і допомагаю людям в них не лише розібратися, а взяти собі їх на озброєння. Я прекрасно знаю, я в цьому спеціаліст, як проти людини роблять певну роботу, аби просто помножити в нулі її авторитет і викликати до неї негативні емоції, або зробити певну роботу, аби викликати позитивні емоції до неї. Тобто я технологію відрізняю дуже добре. Коли я конкретно їх розсію конкретні питання дуже. Що саме? Де? Значить, тут 1,5 року людині, яка просто по безпреділу може прийти і закрити музиканта, сказати, що він підірвав машину, він показав, що він може. Він навіть в перемовинах пояснив, що кругом його люди. Генпрокурор – це його людина, не сумнівайтесь. Тобто в тебе ще й люди свої, і ти нічого не можеш зробити, так ти брехло. Отож, нам немає кого протиставити. Людина, яка просто хороша, тому що вона не крала, ну, подождіть, по-перше, ви і цього не можете доказати, що він крав, а цього, ну, звідки ви знаєте, що вона не крала? Може, ви не все знаєте? Ну, тобто для мене дві кандидатури нарівно з приводу крав, не крав, тому що цей недоказаний, а цього ми ще не знаємо, він не був на такій посаді. Я не знаю, що я вибираю. А по-друге, він хороший, у мене завжди буде питання. Окей, давайте подивимося, оглядаємось, 6 років війни, де був, що робив. Де був цей хороший? Де був цей хороший, я хочу бачити справи. Я хочу бачити справи, не що він траву покосив десь в школі. Я хочу бачити, що він ризикував своїм життям, своїм свободою, своєю. Я хочу бачити, що він подавав заяви, топив в судах ворогів цієї держави. Він написав заяву на того ж Єрмака, на Медведчука. Які в нього стосунки з Медведчуком? Я хочу бачити боротьбу. Я хочу бачити, що це боєць, тому що я розумію, в моїй державі війна, війною мають займатися бійці. Війна політична, в тому числі, значить, в політиці мають бути кіборги. Я хочу бачити кіборга, покажіть мені його. Я собі бачу, я бачу з того боку кіборгів, і я бачу з цього боку, в цього кіборга сьогодні день народження. Хай буде здоровий. Нехай, не дай Бог, щоб він кудись дівся. Мені розкажуть, от у нього просто гроші, у нього просто телебачення. Та слава Богу, що в нас хоч хтось є з грошима і телебаченням. Ви приберіть зараз оці гроші з телебачення, просто приберіть зараз це з нашої політичної сцени. Ну все, ви здались. А хто, а кого ви, хто, кого ви протиставите? Кого? Це все одно, що на танки з саперними лопатками, якщо на твоєму боці немає хоча б когось з медіа і з грошима. Ну, це так, це треба прийняти, це реальність наша. Ми живемо в олігархічній системі, іншу ви не побудували. Що за гречку купили, то і маємо. І в нас немає вибору, ми самі собі його не дали. І тепер ми вибираємо з того, що є. Що вам не подобається Порошенку? Мені, що скажу, мені не подобається, що є певні кадри, де він є спеціалістом більшим, аніж його, ну, кадри, які він набирає. Ну, я просто, я помічала такі речі. Ну, це тож, я не хочу ображати людей, не буду говорити прізвище, але це є. Він дуже розумна людина. Ну, він такий динозавр, він дає фору всім.
Тобто навіть в моїй специфіці я бачу, що він дуже добре розбирається. Ви з ним спілкувалися впряму, відчуття? Я саме по цим відчуттям і кажу. Я з ним спілкувалася, коли нас почали топити сильно з Фединою. І нас це явно була жорстка заказуха. Дуже жорстка. І перша інформація, яка всплила по мені від Ботоферм, це була інформація, яку крайній раз я бачила в 2014 році на російських сайтах. Це такий меседж в абзаці написано, що я кума Порошенка, що я віджала дачу у Пшонки, що я чого-то їжджу в Германію, коротше, звати мене Оксана. Я з цього сміялася в 14-му. Це ходило по російських сайтах, по телеканалу «Росія», мене тоді теж показували. Я була названа самими поважними словами. Я була бандерівка, правосічка, а далі там фашистка і неонацистка. Прийшлось гуглити про неонацизм, тому що неудобно не знати. Ось. І це перша інформація, яка всплила, і я була здивована. Тобто для мене це доказ, що Росія впрягається за Зеленського. Ще один доказ. Я бачила, як вона впрягається за нього, коли вони за нього агітували у відкриту просто перед виборами. Я тому і була проти нього. Ось. І оце ми протролили цю тему. Я з ним бачилась, і ми коли побачили один одного, він такий: «Кума!» Бо це було дуже голосно, дуже смішно. От, і я так: «Кум, ха!» І ми так поспілкувалися з цього приводу. Він запитав мене, які в мене є політичні амбіції. У нього було таке питання до мене. Я сказала, що ніяких. Він так: «Окей». Мабуть, був здивований, мені так здалося. Але в мене, правда, їх ніяких. Я боєць. Я буду боротися за людей. Я буду підсилювати їх. Я буду підсилювати кращих командирів, я це роблю всю війну, я готую для них особовий склад. Я злагоджую команди, це моя специфіка роботи. І я можу робити це зараз і тут. Я без питань для цього політика буду злагоджувати команди і буду вмовляти людей прийти до тями і розбиратися з ним потім, не зараз. Потім. Тому що якщо ми всі разом зараз програємо, вам все, ви вже ні з ким не розберетесь, можете звалювати з країни. Вам місця тут не буде. Нікому. Ні йому, ні вам, нікому. А буде, може бути такий момент, що ви звалите з країни? Якби він був, я б вже давно звалила. У мене була маса і можливостей. В принципі, та. І розумієте, коли вас пресують, мабуть, 6 років. Знаєте, скільки я разів чула в своєму житті, коли моя боротьба загострювалась, ставала дуже видимою, і проти мене там травили, і свої, і чужі, бо вона ж свої теж не, слава Богу, і провокували мене тим, що я, мовляв, звалю з країни. Да в кожного з нас було... Думки купа. Такі були у вас чи ні? Ні, в мене не було. Коли так допікало? Єдине, що тут бувало дуже важко, але я просто впадаю в депресняк і чекаю, коли якась боротьба мене з нього виведе. В яких випадках ви плачете? В таких, як вчора, коли ми втрачаємо особовий склад. Тому що для мене бійці – то такі діти. Такі діти, які не бувають чужими. В мене ж на полігоні ми з чоловіком були в роботі, в боротьбі, і при цьому ми народили доньку. Моя мама пішла в декрет. Але коли народжуєш доньку, в тебе загострюється материнський інстинкт. І ото всі діти, ото автоматично твої. І то я до них так і ставилась, і вони до мене ставилися, як до мамки. Пані Маруся, і вони до мене завжди зверталися з усім, бігли. Пані Маруся памперси їм поміняла, тому що там їх обідали, тут не так, там нам аптечки не видають, там ще щось. І в нас такі стосунки були. І коли я втратила перших вихованців, частина з них були засранці, частина ні. То як діти теж, вони коли виростають, підлітки бувають всякі різні, але то все одно ти до них ставишся як до своїх. І я втратила своїх вихованців.
в кінці 17-го року, то було дуже важко для мене. То мені прийшлося якийсь період відходити від того. Але то вишати нервову систему так, що потім, коли таке трапляється, в тебе просто вже вона не працює, тобто в тебе немає витримки. І коли ти розумієш, що втрачаєш, я не можу написати про це там пост. Я сьогодні привітала Петра Олексійовича, але я не можу написати пост з цих хлопців. Я написала своїм людям, щоб вони не думали, що, бо вони всі дуже дивляться за мною, щоб вони не думали, що мені все одно. Я просто не можу написати. Є фото, де от це взвод. Розумієте, що таке для мене взвод? Я набирала взвод бійців, злагоджувала їх, відправляла в бригаду, вела їх на війні, якщо їм потрібно якісь потреби, ми їх запаковували ще волонтерами. І я могла спокійно почуватись тоді, коли вони вже або повертались в ППД з війни, бо ми саме під війну готували, або вони вже, більшість моїх бійців, в них вже закінчилась служба, вони вже вдома з родинами, або десь на заробітках, хто де, кого яка доля. Коли ти набираєш взвод, я пам'ятаю, як це було важко, коли там не було достатньо особового складу, ти набираєш їх по 10 людей. У нас інструктори жили з ними на полігоні. Вони не лише навчали їх військовій науці, вони їх виховували, бо це багато там була молодь. Їх треба було притирати один з одним, з них треба було зробити родину. Це величезна робота працювати над взводом. Потім ти їх відправляєш, і то все одно твоє. То таке, що не можна трогати, то таке, за що ти будеш переживати. І це така масивна робота, коли їх 25-30, коли я бачу родину, яка там на фото, і це просто взвод. Боже, ти тут виходиш, майдани, тисячі людей виходять проти відводу військ, наприклад, по тій причині, що ти за кожне життя боїшся, бо ти знаєш, він зараз відведе війська. Ті придурки, вони не відведуть свої війська, вони ближче підійдуть до тебе. Тобто ти ризикуєш цими ж бійцями, і ти за кожного з них. Ти сивієш кожен раз, коли бачиш один двохсотий, або двоє двохсотих. Один, двоє, троє, Боже, це жах, коли їх троє. Тут 25, просто на літаку, 25, взвод, Боже. Я навіть передати не можу, що це таке, втратити мінус 25 бойових одиниць. І мінус 25 доль, за якими стоїть діти. Це могли би бути у них діти, дружини, внуки. Це дуже важко. І от, да, ну як можна це витримати? Да. Інколи я можу від гімну України, я нехорошо себе почула, але це вже просто розшатана нервова система. От у мене дід, він був військовим в молодості. В нього рання пенсія, в нього там рік за скількись вважався. І в нього така розшатана нервова система була вже після 70, що коли щось траплялось, він просто починав плакати, психувати, отак піднімати руки, тому що було видно, що він просто не мав вже нервової системи, він не може терпіти. Це в нього за 70 було, а тут таке от уже у моєму віці, я не уявляю, як це далі. Але немає, я можу, да, від гімну України можу. Важко мені так триматися, тому що ми, коли їздили на крайні ротації, я завозила хлопців на позиції, хлопці, харчування, воду, ми міняли їх з позиції на позиції, і в мене була чудова робота, просто прекрасні тест-драйви по мінним полям, в непогоду, по виритим таким канавам, в зоні обстрілів, де тебе можуть зняти. То такий драйв, що то була найкраща ротація в моєму житті. І в нас в машині гімн України у мене, то святе. І коли він грає, там я везу десь хлопців з позиції, ми їх співаємо всі разом. Ну і ще там кілька було таких улюблених композицій. І цей же гімн пов'язаний із живими, із загиблими, із такою кількістю всієї боротьби, що якщо я десь, не просто чую його, от ми разом десь, ми його співаємо, мені важко буває інколи. Не дай Бог, щоб я вспомнила за загиблих все, то мені просто важко, бо я ще та емоційність жіноча, вона ускладнює дуже сильно боротьбу для тебе. Не можна бути каменним, залізним,
сталевим. Так, воно стає, сталевий характер кує, але більше мені допомагає не сталевий характер, а набування досвіду і аналітика цього досвіду, щоб я просто розуміла, що відбувається. Коли я розумію процеси, я не так нервуюсь. Я можу продумувати якісь кроки на випередження, кроки з боротьби, і це допомагає не опускати руки. Тобто, щоб не опустити руки, я думаю, як би їм ще вбальнути їх. І це... Я намагаюся людей навчити любити процес боротьби. Тоді вони не опустять руки. Як тільки вони відчують задоволення від того, що ти не просто можеш подавати до суду, ти ще й можеш їх вигравати. Ти змусиш їх нервувати. Коли ти відчуєш страх твого ворога перед тобою, ти не втомишся ніколи. Я намагаюся цьому навчити на всіх фронтах. Ми вчили цьому на полігоні, там добровольчий полігон, до нас з'їжджаються люди всі. Не всі з них планували їхати на війну. Вони нічого не знали про військову справу. Їх вчили початкові військові підготовці. Але багато чоловіків, а місяць він їздить, місяць-два, і коли він розуміє, що дуже багато ж на початку війни бійців потрапляло взагалі без підготовки, майже одразу на фронт. І ці всі історії, вони ходили між чоловіками. І коли наші чоловіки розуміли, що так, він розбирається в цьому навіть більше, ніж ті, що вже воюють, і це змінювало їхню думку, вони переставали боятися, вони самі їхали на фронт. Їх не треба було вмовляти, просто вони починали розбиратися в цьому. І в них з'являлося бажання піти, примінити свій новий досвід. Те саме ми робимо в Збройних силах на контракті. Я вчу десантників, коли вони починають розбиратися, їм починається подобатися. І, звісно, хочеться це десь використати. Так само це можна робити в інформаційній війні. Я можу цьому навчити всіх. І я зараз їжджу і цьому вчу, щоб ви отримували задоволення. Не вас пресували, бо то ферми, яким гроші платять. Вам не платять гроші, але якщо я вас організую в команду, і ви забаните, то заскаржите в Фейсбуку першу сторінку ботів, яку забанять, о, в нас вже є такі команди. І, Боже, там наші жіночки, а вони в нас самі такі агресивні. Україно-боти. Вони вже там навчилися. Це ж теж ботоферма, тільки наша. Да. Я можу створювати контр-ботоферми, тому що люди все одно пишуть коменти кругом. А для того, щоб це було ефективніше, їх просто треба об'єднати, щоб вони писали, нехай будь-яка команда, яка є на підприємстві якомусь або в якійсь групі, і вона просто робить чат, вкидає туди посилання, де наших б'ють. І всі табуном побігли, і всіх забанили. Ну, це весело. І коли люди починають від цього отримувати задоволення, вони, по-перше, не втомляться. По-друге, вони ефективні. І ми ще й таким чином будемо стримувати наступ на нашу державу. Я вважаю, що це ще один дуже сильний інструмент в обороноздатності цієї держави. Давайте з вами пограємо зараз в гру, для того, щоб... краще вас зрозуміти, ну, взагалі, ще більше. Я понаходив купу ваших цитат. Я буду приводити, а ви будете на них реагувати. Перша цитата. У кожного є свої рамки страху. Я буду говорити, кому хочу, що хочу. Які ваші рамки страху? Я не знаю, поки що їх не нащупали. Окей. Ну, я гублюся в цьому питанні. Я не знаю, що тут треба назвати. Тому що мене вже прощупали на все. На сім'ю, на життя, замах. Ну так, якщо вже вас на сім'ю прощупали, то вже що може бути більше страхом, як за сім'ю насправді. Тобто, то, що природно, наприклад. Відповідь. Друге. Якщо я вважаю, що я щось. Якщо я вважаю щось, я скажу. Якщо я вважаю за потрібне це сказати. Я вважаю, за потрібне не мовчати. І все ж таки, є випадки, в яких варто змовчати? Звісно. Які, наприклад? Ну, дивіться, наприклад, зараз із актуального, із того, що я би ще іншим радила, де трохи притримати язика. Сусідні бліндажі, я так називаю, всі партії між собою. Угу. Це сусідні бліндажі в одному окопі.
Якщо в сусідньому бліндажі відбувається те, що вам не подобається, не подобається, що говорить Фаріон, не подобається, що говорить Порошенко. Тобто у мене два сусідніх бліндажа, які так рубаються, що перепадає всім просто. А я дуже би хотіла, ну мені може не подобатись, що вона говорить, я промовчу. Це не буде нікому в плюс, що я хайпану, коротше, на її ім'ї і висловлюю то, що я думаю. Вона не завжди, на мою думку, буває права, але я промовчу. Я знаю, що вона завтра скаже те, що мені сподобається, я її репостну обов'язково. Ну, то, що вона може сказати, то, що не подобається, то, що йде на шкоду нам всім, наприклад. А є такі випадки? Ну, це залежно від ситуації. Тобто, я на так, як я бачу ситуацію, чи це більше принесе користь, чи нашкодить, ну, я приймаю рішення сама для себе, буду я говорити чи ні. І це завжди залежить від того, що буде відбуватись після того, що я скажу або промовчу в спільноті. Я несу відповідальність за людей, які мене читають, я це усвідомлюю. Я не можу нашкодити. Окей. Ще одна ваша цитата. Якщо емоційній людині закрити рот, в неї почнуться депресняки. Ви сильна жінка, це безперечно. Не подібно, що у вас були депресії, але все-таки, якщо були, як ви виходите з них? Я вже знаю, що вони проходять. Найкраще мені допомагає якась така своя спільнота. Це, знаєте, я вже згадувала франківських ветеранів, вони взагалі кльові. Ну, не кругом такі спільноти, настільки родинні. Мені було приємно спостерігати їх в своєму колі. Це якраз те, що реанімує кожного з них. Тому що коли ти приходиш, довго знаходишся в колі побратимів, навіть коли ви сваритесь, ви все одно довіряєте один одному. Повертаєшся сюди, не відчуваєш себе тут так. І це є певне напруження, ти з ним ніби живеш, ти навіть до нього звикаєш і не помічаєш його. Але коли ти потрапляєш в коло своїх, в теж ветеранське коло, тебе якесь, ти просто розслабляєшся, тому що ти знаєш, тут всі свої, ти можеш довіряти, можеш тут робити, ти можеш дурниці навіть якісь робити, і тебе ніхто не засудить, тому що тут усі свої. Це дуже реанімує. Для мене є не лише ветеранське коло таким своїм, для мене є умовно майданівське коло таким своїм. Коли я приходжу на мітинги, де збираються люди, яким не все одно, оце коло мені своє. І ми з ними обнімаємося. І це рятує. Це рятує і їх, і мене. Це додає їм бойового духу, піднімає мені настрій. І немає нічого, що могло би реанімувати мене краще. Як розуміння того, що в тебе є побратими. Ти не сам в цій боротьбі. Тому що ми розпорушені щодня. І навколо нас багато людей, яким однаково. А ми на них реагуємо якби шкіри. Це дуже важко віддавати все і бачити, що стільком людям просто однаково. І коли збираєшся з тими, кому не однаково, ти бачиш, так, разом нас багато, нас не подолати. Нормально, боремось далі. І я ці самі відгуки чую від них. Вони говорять так само, як я думаю. Це той феномен, який був на Майдані, коли у нас у всіх були одні думки в голові. Ми говорили одне і те саме, ми так думали. Це якийсь такий меседж абсолютно логічний людей, яким не байдуже. Знаходитись між них – це найкраща реабілітація. Мені головне, щоб я мала свободу. Свобода – це все для мене. А де може закінчитися ваша свобода? В якому ви випадку готові себе обуздати і заради чого? Моя свобода закінчиться там, де мені доведеться робити так, як я не вважаю за потрібне, але от мене хтось прям переламає і змусить мене мовчати, коли я вважаю це злочином, або говорити те, що я не думаю. Це для мене не свобода, це рабство. Мене дивує, коли люди йдуть на це самі, за власним бажанням.
перевзуваються там. Ну, навіть не так. Але в якому випадку ви себе готові обуздати? Що ви розумієте, що це наступає на вашу свободу, але ради якоїсь, ради чого ви собі наступите на горло? Ну, дивіться, та ж політика. От, наприклад, зараз я вважаю себе ефективнішою, коли я кажу, що думаю. Моя щирість зараз ефективніша. Політика не може бути ефективною в силу некомпетентності маси. Я це усвідомлюю. Якщо я піду в політику, я піду досягати якихось цілей, і я не зможу говорити все, як я думаю, тому що буде багато ворогів, які подадуть це інтерпретовано інакше. А я буду досягати добробуту для держави будь-якими методами. Я, можливо, дуже агресивними. Я би не оглядалась ні на що, тому що я завжди розумію, хто проти нас грає, як вони грають, якими методами, як все буде перейти. Ну, ти можеш бути хоч Ісусом Христом, ти зайдеш просто в політикум український і тебе помножать в ноль. Тебе розіпнуть, так як з ним і сталося. Ото я політика. Але я буду готова подавати просто інформацію не так. Хоча це не означає, що я би казала неправду. Мені більш цікаво, якими словами доносити до людей, які і не зобов'язані в цьому розбиратись. Як вам донести це, щоб ви зрозуміли, що, ну, давайте радитися. Якщо вам немає чому протиставити, я готова до діалогу. Коли я вам кажу, так, у нас є отакий олігарх, коротше, у нас, походу, більше немає. Він один, що ділаємо? Не треба мені казати, він поганий, він накрав, він іще щось. Давайте мені, у нас нема другого інструменту, і ми не можемо втратити цей. Давайте мені якісь пропозиції. Якщо немає пропозицій, так, ну все, значить, йдемо таким шляхом, вибачте, і я ним піду будь-яким методом, який буде ефективним. Тому що потім вони скажуть дякую, але доки вони скажуть дякую, вони, звісно, тебе будуть питатися, розпинати. Це дуже важка штука. Я усвідомлюю просто, що таке політика, я не в рожевих окулярах, всі побігли кандидатами. Ну-ну. Я так постою, подивлюсь, поки подумаю. До 14 року в мене була міцніша нервова система і більше терпіння до глупості людей. Тут мені це все зрозуміло і близьке. Але раптом у мене виникло стосовно цієї фрази дещо дивне питання в зв'язку з цим твердженням. Ви віруюча людина? Зараз ні. Я прийшла віруючою людиною на війну, подивилась, на що здатна людина, подивилась на її величезне бажання знімати з себе відповідальність за свої вчинки, вплоть до... Ти розумієш, що ти загинеш? Ні, воно попреться без каски отстрілюватися. Розумієте? Таких... В ситуаціях, в яких ти, падлюка, просто мав бути в касці, і доля твоя тут взагалі ні до чого. У мене дуже багато таких прикладів. Я повернулася з війни абсолютним, чистим, дерев'яним атеїстом, і це допомагає мені жити і допомагати іншим. Я беру відповідальність тільки на себе. Mm-hmm. Я доб'юсь результату виключно згідно того, наскільки я здатна, наскільки вистачить у мене мужності, досвіду. Якщо мені цього не вистачає, я маю підвчитись чомусь, підтягнути якісь знання, підтягнути якийсь досвід і рубитися, не озиратися ні на які сили, окрім своїх власних. І якщо ти робиш якусь роботу, яка є ефективною, знайдуться люди, які вбачають в цьому теж ефективність, і вони приєднаються до тебе, підтримують тебе, в тебе з'явиться команда, ти вже будеш не один, ти будеш рубитися силою. Це дуже процеси, які легко пояснюються логікою дій. Я легко для себе їх пояснюю. І при цьому ж ота сама жага до свободи. Я дуже не люблю, коли хтось мені ставить обмеження, чи щось мені ставить обмеження. Якщо я вважаю, що треба зробити так, якщо я вважаю, що ворога треба бити його зброєю, бо це зараз буде ефективніше, ніщо не має стати мені на заваді. Ні з яких сил, ні з людських, ні з нелюдських, ні з яких. Я дуже не люблю, коли люди отак, ти так боїшся поступити, тому що а вдруг там, ну, десь щось случиться, це теж, це якийсь шантаж, чому я
Я піду на власні помилки, я сама даю собі право робити помилки. Я сама буду за них відповідати. Далі сама буду підніматися, якщо я впала, розбилась і вмерла. Все, це мої проблеми. Як я далі піднімусь? Ну, а доказати вам щось може? Ви аргументи чуєте чи ні? Звісно. В якийсь момент вас може зрадити кожен, це ваша фраза. Але союзників треба брати сьогодні на сьогодні. Це звучить, ну, нормально, по-політичному, досить цинічно. Дійсно, зрадити може, мабуть, кожному, особливо в політиці. В який момент можете зрадити ви, наприклад? Я обертаюсь назад, намагаюсь згадати, де я кого зрадила, наприклад. Я не можу згадати таких випадків. Якщо хтось їх знає, напишіть мені в лічку. Ну, я просто... Скоріше за все, якщо хтось і може думати, що я когось зрадила, значить не володію в повному масштабі інформацією. Тому що я за собою такого не пам'ятаю. Я навіть не знаю, в якому випадку. Не знаю. Здатність співпрацювати – це політична зрілість. Де кордони цієї здатності? В здоровому глузді, хоча б в елементарному. Я не просто чую аргументи, я вимагаю аргументів. Я вимагаю аргументів від тих, хто зараз проти ЄС, наприклад. Здорові аргументи з врахуванням основного нашого ворога і його ресурсів. Це така кількість бабла проти нас, а ми опять волонтери. А що ми волонтери, це у них підготовлена школа ФСБ, яка працює десятиріччями. Це талмуди написані проти нас, як цьому з нами воювати люди навчаються в спеціальних закладах. Яка машина проти нас? Боже, я взагалі дивуюсь, як ми ще існуємо? Ну, маючи такого ворога особистого, це просто дивовижна якість якоїсь стійкості і характеру українців, що ми при цьому всьому ще існуємо. Вся історія наша показує, що чудеса можливі. Це не чудеса. Ні? Я не вірю в чудеса, я вірю в українців. Я розумію, що вони себе дуже-дуже сильно недооцінюють. Але цей феномен, можливо, навіть вивчений нашими ворогами, але недооцінений і не вивчений нами. І він мені дуже цікавий. Я хочу знати, як українці спромоглися досі існувати. Після війни і голодоморів, ну як? Більше того, нас сьогодні, не дивлячись на те, що, звісно, не 70%, але нас сьогодні більше, аніж будь-коли за часи з радянщиною України до сьогоднішнього дня. Нас все одно в рази більше. Нас стало більше завдяки Майдану, в рази. Настало більше завдяки війні. Совків стало менше. Я сама з Совків. Мене в Україні не... Маруся народилася в 14-му році. Не було ніякої мрії. Я взагалі оце по Марусям в Україні, я дивлюся, тільки який це заміс, обов'язково яка-то Маруся народиться у нас. Ну, це у нас таке вже траплялося. От, я розумію, що там через стільки років, якщо та довбана федерація не згине і знову буде якийсь заміс, там будуть свої Марусі. Українська мова, знову ж таки, ваша фраза, українська мова – це питання безпеки. Я згоден з цим абсолютно, це безперечне, звичайне твердження. А як оцю безперечність довести російськомовному населенню України, російськомовній частини України? Як довести? От, якими словами? От, якими аргументами? Я намагаюся про це говорити. Я намагаюся підтримувати людей, які знаходять такі аргументи. Тому що до кожної людини свій підхід. І для неї будуть свої слова, які будуть їй зрозумілими. Я поки що не збагну прямо одну технологію. Ні, ну є одна технологія, це коли наші при владі. Щоб я, наприклад, була при владі, би була заборона на російську мову. Заборона маю на увазі на офіційному рівні, і на телебаченні, і на радіо. Між собою, будь ласка. Але все, що лунає,
буде лунати українською мовою, тому що мову ти вивчаєш, коли ти її чуєш. Білоруси яскравий приклад. Люди просто втратили мову, знають, там. Їхня мова ЮНЕСКО занесена в мову, що зникає. Результати роботи їхнього президента. Я не недооцінюю такий інструмент, зважаючи на те, що я постійно тримаю в фокусі нашого російськомовного ворога. Він такі ставки робить на мову, він так майстерно використовує у війні цей інструмент. Я розумію, що ти будеш розказувати цивільним, які живуть тут своїм життям. Вони того ворога, він дуже такий якийсь, він неіснуючий для них. В їх свідомості, що ж ти про нього розкажеш? У мене є історія, я кругом її розповідаю, як я зрозуміла для себе це. Ну, по-перше, попередньо, я на Майдані прийняла для себе рішення не переходити на російську з російськомовним. Ну, це, типу, вияв поваги, чому не до мене? У мене перше питання. Ми себе не цінуємо. Чому не до мене? Давайте будемо до мене повагу виявляти, давайте будемо зі мною українською говорити. І коли я перестала переходити на російську, о, чудо, вони мене розуміють. Ха! Мало того, що вони розуміють, вони ще й переходять зі мною на українську. І я цього не роблю з того часу. А в 14-му році ми з чоловіком їздили, допомогу відвозили на схід. У нас вже був полігон, тобто ми і готували бійців, і возили допомогу. І назад поверталися, і ми трошки заблудились. Нас навігатор повів на по зеленці, через поле. Боже, це була дуже небезпечна поїздка вночі. Вночі, тому що в нас не було кондиціонера, ми їздили до прикордонників, і назад вирішили їхати вночі. А вночі це ти з фарами їдеш. І тебе знять можуть всі, їхні, наші, щоб було контекст зрозумілий. В контексті того часу розстрілювалися волонтерські машини, розстрілювались блокпости, їхні, наші, цивільні машини. Тобто стріляли всі звідусюди. Ти в'їжджаєш в зону, де немає зони розмежування. І те може зняти кожен. І ми виїхали на блокпост, де не було видно прапорів. А на блокпостах теж хто в чому, що наші, що їхні стоять. Автомати однакові навіть, розумієте? І в нас між водієм і пасажиром гладкоствол лежав в машині. Ну, нападати же не будеш на блокпост, как би. Хоча, ну. І така була тиша, ми розуміли. По-перше, нас чудом не зняли просто на полі. На полі можуть зняти тебе всі, ти навіть не по дорозі їдеш, ти їдеш по полю. Ми під'їжджаємо до блокпосту, підходить хлопець з автоматом, ну, боєць. І така пауза, Боже, я її запам'ятаю на все життя. Коли ти чуєш, як опускається скло вікна. Треба розуміти, як відчуває себе цей хлопець. Тут блокпости розстрілюють з цивільних машин. Під'їжджає цивільна машина вночі, з поля. Ну, тобто він мог нас там розстріляти, нічого б йому за це не було. І вона опускається, і він нам каже: «Добрий вечір». Я такий: «Фух». І чоловік йому каже: «Добрий вечір». Він теж такий: «Хух». І я тоді, для мене мова зазвучала як маркер свій чужий. І коли ти в небезпечній ситуації, твоя мова – це безцінне. Хоча якби це був їхній блокпост, нас би розстріляли одразу. Подумай. Останнє питання до вас. Ми переможемо? Я реаліст, який постійно, перше, бачить свого ворога, друге, оглядається на наші помилки історичні. І третє, ніколи не недооцінює тут себе, свою боротьбу і боротьбу своїх співвітчизників. Я хочу кожному пояснити, від того, скільки нас сьогодні вийде за чергове проукраїнське питання, залежить, чи ми переможемо. Тому що перемога не буде одна велика, ми впряглись і перемогли. Вона буде складатися із маленьких перемог або поразок. Кількісно невеликі бої, виграні, призведуть до великої перемоги. Хто буде вигравати ці невеликі бої? В тому числі вибори, в тому числі суди,
В тому числі мітинги проти інспекцій сепарами, проти відведення військ. Хто вийде? Не ждіть, що якийсь лідер появиться і нас всіх врятує, а ми таки за ним прям підемо. Угу. Ми ще подождіть, ми ще ті люди. Ми маємо нести відповідальність за свої дії самі. Ніякий лідер не з'явиться, якщо не буде особового складу. Як може з'явитись командир, в якого немає особового складу? Спочатку у вас з'являється особовий склад, який потребує командира. І коли особовий склад готовий воювати вже є, тоді знайдеться людина, яка візьме на себе відповідальність за цей особовий склад, тому що буде вважати, що це класні люди. Я готовий за них ризикувати своїм життям. І тільки тоді, коли ви покажете себе бойовим особовим складом, до вас прийде людина, готова ризикувати за вас своїм життям. Не навпаки. Не буде навпаки, появився якийсь супергерой, ми його зацінили і всі за ним пішли. Він не з'явиться. Це рівноцінно тому, що ти прийдеш на площу, вистрілиш собі в голову і будеш герой, і скажеш, що це за Україну все. Нема сенсу. Він може прийти, людей не буде, а він уже себе показав, його дьорнули на нього кримінальну справу і заграти, навіщо ти такий треба. Ініціативний. Навіть? Да ми в цьому не зацікавлені, щоб зараз світились наші герої. Спочатку зібрався Майдан, і тільки потім в ньому з'явились лідери. Не навпаки, нас ніхто не збирав, я хочу нагадати. І так буде завжди. Не треба чекати ніяких лідерів. Виходьте. Я виходжу на всі мітинги для того, щоб я бачила особовий склад. Я хочу бачити, заради кого я готова ризикувати своїм життям. Якщо я бачу достойних людей, і в якийсь момент треба буде зорганізувати для них щось, наприклад, полігон. Я його організувала, бачачи особовий склад на Майдані. Я бачу потреби, що потрібно державі і на що готові піти люди. Питань немає, я беру на себе ризики по підготовці. Тому що, знаєте, прийти в сиру землю, підняти червоно-чорний прапор і почати людей вчити стріляти, це не кожен так ризикне. Але я бачу, якщо є люди, які в разі чого, якщо мене десь закриють, рознесуть оту багадільню по кирпичу, питань нема, боремось разом. І треба на це націлюватися зараз. Покажіть, хто ви. Покажіть, серед вас є лідери, але вони мають бути впевнені. Ми маємо відчувати, що ми один кулак. Як ото, знаєте, розказували, як з'явився Ярош? Всі стали кулаком, кілька організацій. Хтось мав піти на сцену і про то все розказати. А ніхто не бився за це місце. Хто більш здібний говорити, пояснити, той і пішов. Не було якоїсь такої, так, а чого Ярош, а чого не я? Ну, от не та ситуація. Давайте будемо, цінувати Запорізьку Січ в собі, а не навпаки, а не себе в Запорізькій Січі. Давайте я прийду, а тут вже буде все готово, а тут у нас гетьмана, тут той, і тут я, ви мені підходите, я приєднаюсь. Давайте навпаки. Давайте ходить кругом. Я на всіх дивлюсь, давайте всі будуть на мене дивитися. Я така не одна ходжу. І в нас таких діамантів там теж ходить, які в певний час загострення візьмуть на себе відповідальність, тому що вони будуть між вас. І вас має бути багато. Да, треба не втомлюватись і ходити на мітинги. Мене теж вони вкурлюють, тому що не в усіх мітингах все виходить. Але ми бачимо один одного. І коли мені треба буде організувати спротив, я з кого наберу цей спротив? Я не буду його набирати з людей, яких я вперше бачу в житті. Та ми вже всі один одного в очі знаємо на тих мітингах. З усієї України причому. Одні й ті самі обніматися приходять. Я їх вже просто знаю. Звісно, я їм буду довіряти. І, звісно, я з них буду робити свій підрозділ. Ну, для прикладу. Що мене посадять, звісно. Попередньо. Це була Маруся з Звіробі, і мені більше нема що сказати. Я вам дуже дякую. Дякую вам.